вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, що чи не найбільше турбує українців перед настанням осінньо-зимового періоду. І, власне, такий невеличкий сюрприз – це підвищення ціни на газ на 23,5%. Власне, про тарифи, субсидії. З якими проблемами звертаються люди, ми будемо говорити з сьогоднішніми гостями, яких я, власне, і представляю. Отже, сьогодні до нас прийшли Надія Попадюк, голова Закарпатської обласної організації політичної партії, Радикальна партія Олега Ляшка. Добре. Михайло Калиниш, заступник голови Хуської районної ради, депутат від РПЛ. Доброго вечора. Доброго вечора. І Михайло Бублик, депутат Чопської міської ради. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ось ви з різних куточків Закарпаття. Так, але я думаю, що проблеми людей болить всіх одинаково, що, скажімо, в Чопі, що в Хусті. Власне, нещодавно була ініційована така акція спротиву, непокори, страйк, можна по-різними словами називати, про підвищення тарифів, проти підвищення тарифів. Що про це скажете, пані Надія? Так, 31 жовтня під Кабінетом міністрів лідер радикальної партії Олег Ляшко ініціював загальнонаціональний страйк проти драконівських тарифів уряду, які повністю призведуть до знищення людей, до особливо таких категорій населення, як пенсіонери, як люди з різними фізичними можливостями, обмеженими. І, відповідно, так само більше ніж 3 мільйони людей залишилися зараз без субсидій в цьому році, оскільки були введені також нові норми їх отримання. Тобто до нас в громадську приймальню щодня приходять люди, які просто на грані виживання, яким немає, не вистачає коштів на продукти харчування, на оплату не тільки житлово-комунальних послуг, а просто на те, щоб прохарчувати свою родину. І замість того, щоб підвищувати пенсії і підвищувати заробітні плати, уряд на вимогу МВФ підвищує тарифи на газ, на інші послуги для населення. Тобто це, замість того, щоб займатися політикою розвитку держави, ми займаємося політикою зубожіння людей і не... Тобто в нас немає якоїсь стратегії соціально-економічного розвитку, розвитку національного виробництва. Ми не створюємо нові робочі місця для українців, а ми просто живемо за позички від міжнародних наших партнерів, проїдаємо їх і потім чекаємо на наступні такі ж самі позички. Але все це за рахунок людей. Тобто всі ці кошти забираються з кишень людей. Пане Михайле, чи позначиться це підвищення на 23,5% власне на бюджетниках, на бюджетних установах? Запитую вас як заступника голови районної ради. Звичайно, так. Адже підняття ціни на газ насправді буде не з нового року, а з 1 листопада 2018 року. Бюджети районів, міст, сіл сформовані таким чином, що вони були сплановані з урахуванням ціни на газ, яка була наявна на початок 2018 року і зараз. Всі бюджети різних рівнів повинні вишуковувати додаткові кошти за рахунок наявних коштів, якщо у них є такі від перевиконання бюджетів, і дофінансовувати ті видатки, ті потреби, які у них виникли у зв'язку із підняттям ціни на газ. Де будете вишуковувати ці кошти? Тому що, скажімо, взяти якесь село, так? Села і так дотаційні. Ми знаємо, що Хуцький район, власне, дотаційний. Звідки брати кошти, не передбачені на початку року, не передбачені на початку півріччя, чи навіть кварталу, так? Тому що це рішення досить таки відтягувалося протягом тривалого часу. І зараз виходить, що майже на четвертину треба сплачувати більше коштів. З чого будете знімати? Чи звідки просити? Власне, повторюся, що кошти ніхто не буде знімати із таких захищених статей. Власне, захищена залишається лише заробітна плата, а це будуть кошти від перевиконання місцевих бюджетів. Це ті кошти, які би могли бути спрямовані на розвиток громад, могли би бути спрямовані в бюджети розвитку, а так вони будуть спрямовані на дофінансування тої потреби, яка виникла у зв'язку з підвищенням ціни на газ. Пане Михайле, в ЧОПі, власне, яка ситуація? Ви багато спілкуєтеся з молоддю, з людьми старшого покоління. Чи погоджуються вони з тим, що насправді ціну на газ треба було підвищувати? І, власне, наші урядовці кажуть про те, що необхідно брати цей кредит, цей транш МВФ отримувати для того, аби повернути борги попередників, попередніх урядів, так, які набрали теж боргів в свою чергу. Що люди кажуть про цю всю ситуацію? Взагалі, якщо не торкатися питання підняття
тарифу на газ, то у нас сьогодні склалась катастрофічна ситуація з комунальними тарифами на електроенергію, на водопостачання, на оплату за утримання прибудинкових територій. Буквально сьогодні міська рада винесла питання на розгляд депутатів, щоб підтримати комунальні підприємства, які за 2 роки, тобто це новостворені комунальні підприємства, знаходяться збитковими. І Обленерго офіційно на своєму сайті повідомило Чопську міську раду про можливість відключення, тобто житлового фонду, від електропостачання. І це вже почали вони втілювати. Вони почали відключати сходові клітини, а відповідно і підвальні приміщення, де під'єднані для людей підвищувальні насосні станції. Тобто тепер люди частково залишаються без водопостачання, тому що насосні станції під'єднані до електропостачання сходових клітин і підвальних приміщень. І ось така от ситуація склалася. І на превеликий жаль, в ЧОПі влада знаходить шляхи вирішення дотацій з бюджету. Тобто ми говоримо про те, що у нас є заборгованість, але вона виникає внаслідок чогось. І ми просимо, давайте розберемось, проведемо незалежний аудит. Але натомість у нас просто з бюджету гаситься ця сума і виходить, страждають ті, хто платить, а гаситься з бюджету за тих, хто не платить, і не вирішується питання по суті. Власне, таке питання, очевидно, до вас всіх трьох. Що призводить до таких ситуацій, що люди змушені залазити у борги, зокрема, і органи місцевого самоврядування? Чому складається ось такий ніби нонсенс, так? Адже, власне, ці статті мали би бути захищені, і люди б мали мати гроші, в першу чергу, на оплату комунальних послуг. Ну, це проблема в тому, що низький рівень заробітних плат і пенсій. Тобто, в першу чергу потрібно було до європейського рівня підняти купівельну спроможність людей, не дати їм кошти, щоб вони могли сплачувати такі високі комунальні послуги. Це ж просто це неякісна політика влади, які дбають лише про свої якісь власні інтереси. І складно повірити, що навіть якщо ми отримуємо той черговий транш кредиту МВФ, що всі ці кошти будуть направлені виключно на реалізацію якихось там державницьких цілей. Тому, якраз кажу, не вистачає нам такої сильної, потужної державницької позиції на підтримку національного виробника, на підтримку бізнесу, для того, щоб молодь не виїжджала за кордон, щоб мали гідний рівень заробітної плати в Україні і таким чином і змогли б сплачувати відповідні тарифи. А так, якщо у нас українські заробітні плати і пенсії, а тарифи європейські, коли люди там отримують по 3-4 тисячі євро, звичайно, вони можуть таку ціну платити за газ. Ну, для України це просто нонсенс. Тобто це, я не знаю, така нахабна політика чиновників при владі, які абсолютно не думають про людей, які просто не можуть собі навіть елементарні продукти харчування дозволити в наш час. Чи можемо говорити про те, що це лише в останній час, коли це така політика? Адже, бачимо вже протягом багатьох років. Мало чути відгуків про те, що ситуація змінилася на краще. Що кажуть ваші виборці, зокрема, з цього приводу? Власне, і виборці, я з ними погоджуюся, що політика уряду є непослідовною з цього питання, бо не є припустимим підняття ціни на газ в кінці бюджетного року. Це, що стосується юридичних осіб та бюджетних організацій, так само і підняття ціни на газ для населення, бо разом з тим розмір заробітних плат, мінімальної заробітної плати і розмір пенсій в кінці року не піднявся. Тобто таке підняття є необґрунтованим і непосильним для населення, і неспівмірним із тими втратами, які несе населення. Очевидно, що за підняттям ціни на газ мала слідувати і підняття як заробітної плати, так і підняття розміру мінімальної пенсії. Тому вважаю таку риторику і такий порядок дій уряду непослідовним і, очевидно, таким, що працює не в інтересах громади, не в інтересах всієї країни. Ось ви зауважили про те, що логічно би було так, якби були підняті мінімальні зарплати, мінімальні пенсії і так далі. Але, очевидно, вже нескладно буде спрогнозувати про те, що піднімуться знову ціни на продукти харчування, на перевезення. Ми бачимо нещодавно лише підняття цін на пальне, до чого призвело, так? То
Який вихід із цієї ситуації, на вашу думку, би міг бути? Ну, погоджуюся з вами, що підняття ціни на газ вплине на підняття ціни на певні послуги і на певні продукти харчування. От банально можемо взяти вартість хлібу, вона в будь-якому випадку зросте, бо будуть збільшені витрати, видатки на виготовлення цього хлібу, і це буде причиною підняття самої ціни. І так можна до безкінечності називати ряд продуктів харчування, ряд послуг, вартість яких збільшиться. Ну, який вихід з цієї ситуації? По-перше, політика уряду повинна бути послідовна, повинна бути спрямована на захист і відстоювання інтересів простих громадян. Разом з тим створено жорсткі умови для процедури отримання субсидій. Субсидії стали для населення недоступними. Кількість отримувачів субсидій протягом цього року зменшилася у нас в районі, наприклад, майже у 4 рази. Тобто, з однієї сторони, вартість ціни на газ і на інші енергоносії піднімається. З іншої сторони, ще й стають жорсткими умови отримання субсидій і певних компенсацій від держави за таку непосильну ціну. Ну, мені здається, що з точки зору громадськості, люди повинні активно відстоювати свої права. Чому, наприклад, десь у Франції там, чи в будь-якій європейській країні люди виходять на вулиці, палять шини і змушують владу скасувати ті чи інші норми. Тому в Україні так само можна скасувати ці нововведення по наданню субсидій, повернути старі правила отримання субсидій. Слід зобов'язати так само вимагати підвищення заробітних. Можливо, навіть і не виходити на роботу кілька днів. Тобто, але це дійсно має бути така сила народу, всі мають об'єднатися в кожній області, вся Україна має повстати проти такої свавілля влади, як зараз це відбувається. В іншому випадку, якщо ніхто нічого не буде робити, то просто впровадять всі ці зміни, зроблять все, що хочуть, і люди просто в боргову яму впадуть ще глибше. Тому мобілізація людей, мобілізація сил. Власне, 31 жовтня відбувалася така акція, скажімо, і які її результати? Чи це звернення буде до парламенту, чи так, до Кабміну? Резолюція, яку підписали всі представники, в Закарпаття також була делегація, представники всіх областей підписали звернення з нашими вимогами, які стосуються якраз підвищення мінімальної заробітної плати до 6 тисяч, пенсії до 3 тисяч, тому що сьогодні якраз от звертаються пенсіонери, там мають 40 років трудового стажу, пенсія 1800 гривень. Ну як так може бути? Ну це знущання просто. Чи сьогодні буквально звернувся інвалід першої групи, людина майже не бачить, старша людина, в нього зареєстрований в будинку син і все, йому відмовили в цьому році в отриманні субсидії. І він не зможе просто оплачувати ці комунальні послуги. Ну, тобто, тільки шляхом вимоги прямої від уряду, від влади, діяти в інтересах людей, прислухатися, розумну політику впроваджувати. А не, навіть якщо ви хотіли запровадити якісь нові норми, то потрібно було їх якось якісно перевірити і тільки потім запроваджувати. І створити умови для їх запровадження. А не спочатку підвищити ціну і тільки потім думати, як знайти вихід з цієї ситуації. Пане Михайле, що прикордонне місто, так? Чи відчувається відтік населення у зв'язку зі скрутною економічною ситуацією? Катастрофічний. Чи вистачає вам лікарів, чи вистачає вчителів, чи вистачає держслужбовців, врешті-решт, людей, які можуть працювати в різних сферах? Справа в тому, що я на початку казав, що в нашому місті владою було створені нові комунальні підприємства. Це ніби чистий аркуш паперу. І здавалося б, необхідно просто вдалий менеджмент, управління, і можна було б налагодити ситуацію. Але ми маємо за 2,5 роки фактично колапс.
Це не виплата заробітних плат людей масово, тотально. Вони всі на сьогодні звільняються. У нас величезний брак працівників в каналізаційно-насосних станціях. Тобто ті, які мають слідкувати за відкачкою сточних вод, цих працівників нема. Ми говоримо про те, що у нас низькі зарплати, а у нас в даному випадку їх взагалі не було. Люди місяцями не отримували. І цікаво, як властиво владі перекладати відповідальність себе на, в нашому випадку, на депутатський корпус. Тобто вони звертались до нас і просто просили грошей, щоб ми, депутати, виплатили зарплати, тобто в статутні фонди вносили цих підприємств. А ми категорично сказали, що нам потрібно знайти, де прогалина, усунути цю прогалину, і тільки тоді ми почнемо. Взагалі місто Чоп – це найзахідніше містечко нашої держави. Ми тісно межуємо з Угорщиною, Західною, місто побратим. І цей відтік, він просто тотальний. Я живу в цьому містечку прикордонному, я бачу, як масово люди виїжджають з валізами, з сумками, і від цього боляче, як ніколи. Очевидно, нові тарифи і нові підвищення спричинять ще більшу кризу. Чи прогнозує це депутатський корпус міської ради? Знову ж таки, по виплаті заробітних плат, заборгованостей, знову ж таки, потрібно буде, очевидно, взимку оплачувати рахунки за комунальні послуги комусь? Скоріше за все, так, але сьогодні у нас стоїть питання просто закрити ті боргові зобов'язання, які виникли. І ось сьогодні у нас зранку о 10-й годині відбулася позачергова, до речі, сесія, яка була скликана, вона скликається в разі надзвичайних ситуацій. І для мене не зрозумілих причин більшість депутатів все ж таки виділили кошти. Пане Михайле, пам'ятаємо, що минулого року в Хуському районі була подібна ситуація, так, коли протягом кількох місяців не виплачували зарплати працівникам освіти. Маю на увазі не вчителів, а допоміжному технічному персоналу. Яка ситуація зараз? Так, дійсно, минулого року у нас були колосальні проблеми з виплатою заробітних плат непедагогічним працівникам закладів освіти. На сьогоднішній час також є у нас певні елементи недофінансування і галузі освіти, і галузі охорони здоров'я, але станом на сьогоднішній день заборгованості по заробітних платах в районі немає. Були певні затримки з виплатою заробітної плати у центрі первинної медико-санітарної допомоги, який нами нещодавно створений. Але ці затримки були пов'язані з новими принципами фінансування і з питаннями реформування, тому це були об'єктивні причини, у зв'язку з якими була заборгованість за вересень місяць становила 30%, яка на сьогоднішній день вона виплачена. І, ну, надіємося, що до кінця року ми справимося із своїми всіма потребами, і такої ситуації, як минулого року, у нас цього року не повториться. Робимо все для того. Ви, очевидно, спілкуєтеся з вашими колегами з інших районів. Які ситуації, скажімо, за межами Хуцького району, можливо, ви знаєте більше, де є потреба у додатковому фінансуванні? Насправді, якщо говорити про область, і не лише про область, а про всю країну, в багатьох районах є значні такі бюджетні розриви, які виникли у зв'язку з різними чинниками, в тому числі, якщо на території району є створена об'єднана територіальна громада, якщо ця об'єднана територіальна громада є районним центром, то обов'язково в такому районі будуть виникати проблеми з фінансуванням, з виплатами, заробітними платами. І якщо говорити про Закарпатську область, то це в більшості ті райони, де в межах районів було створено об'єднані територіальні громади. Тобто можемо говорити про те, що ця реформа теж не до кінця продумана була в певних моментах? Можливо, реформа до кінця продумана, але важливо, як на мене, такий чинник питання впровадження цієї реформи, щоб всі громади, які знаходяться в межах району, мали статус об'єднаної територіальної громади, а не залишалися села, які не входять до жодної з громад, бо ті села приречені от на такі ситуації, що в них будуть невиплачені заробітні плати. І та частинка району, яка залишилася необ'єднаною, вона дуже буде з таким бюджетом слабеньким, який буде радше за все бюджетом виживання, а не розвитку існування.
Власне, чи можемо говорити зараз у всіх районах Закарпаття, особливо до вас багато людей звертаються, про якийсь певний розвиток, зокрема, для бюджетних установ, скажімо так, для певних категорій освітніх установ, медичних, адже ми багато чуємо про реформи, тож чи насправді це все втілюється в життя? Ну, з того, що ми можемо бачити, дуже часто блокуються хороші ініціативи, наприклад, коли там якісь є інвестиційні проекти, вони чомусь блокуються, а вони якраз могли б стати тим містком для розвитку певного району, села, міста. Тому, як таких кардинальних змін ми не відчуваємо, наприклад, взяти проблему сміття. Сьогодні так само висвітлювали якраз під Ужгородом це сміттєзвалище, яке поруч з складовищем. І просто от в Ужгороді відсутність сміттєпереробного заводу в Закарпатській області призведе до того, що Тиса буде все в смітті, гори, ліси. Тобто вся ця краса і природа, за яку дуже часто активісти відстоюють і не дають заходити інвесторам в область, тобто вона просто зникне із-за нашої недбалості, халатності, за того, що якраз не реалізовуються ці ж проекти. Тому, як таких прикладів значного розвитку складно побачити. Єдине виключення, напевно, це Баранинська сільська ОТГ, де дуже активно зараз ремонтують дороги, ремонтують школи, тобто це такий позитивний приклад, але це більше заслуга і менеджерські здібності голови ОТГ. Тобто це дійсно, коли очолює людина на своєму місці, відповідно, вона знає, як заробляти гроші, як поповнювати місцевий бюджет, щоб розвиватися. А ті, хто не знають, як це робити, ті тільки розраховують на якісь кредитування, на позички і, відповідно, ми отримуємо бюджети проїдання, чи, наприклад, так як озвучували, що потрібно перекривати заборгованість замість того, щоб отримувати прибутки і розвивати свої міста. Пане Михайле, питання до вас. Звідки вдається залучати фінансування, власне, в Хуський район? Адже ми бачимо, в тому числі з інформаційних сюжетів, що попри все вдається десь ремонтувати і садочки, і школи, відбуваються певні оновлення і медичних установ. Все ж таки, не завдяки, а всупереч, можна сказати, Хуському району вдається спостерігати якісь елементи розвитку, покращувати проживання і існування мешканців району. Для цього є ряд інструментів. По-перше, як на мене, можливості для розвитку дає така виважена, спокійна політична ситуація, коли представники і депутатського корпусу різних рівнів в одному напрямку працюють в напрямку розвитку громади, опікуються проблемами і питаннями, які турбують окрему громаду чи весь район разом взяти. Повторюся, що інструментів для розвитку є багато, бо не єдиними коштами нашого місцевого бюджету ми розвиваємо наш район, наші громади. Це і субвенції із обласного бюджету, це і субвенції з державного бюджету, субвенції на соціально-економічний розвиток окремих регіонів. А також в нашій державі діє такий, як Державний фонд регіонального розвитку, де відбираються конкурсні заявки, власне, окремі грантові проекти, але тут питання стоїть в написанні цих якісних заявок, в проходженні відповідного конкурсного відбору і в результаті отримання певних інвестиційних проєктів чи покращення там матеріальної бази, ремонт, будівництво і так далі. Також, якщо говорити про Хуський район, то цього року ми плідно зайнялися впровадженням реформи первинної галузі медицини. Завдяки такому, як на мене, хорошому і
спільному плану дій, спільним зусиллям нам вдається добре крокувати тими етапами реформи, які закладені державою. І завдяки цій реформі в нас буде можливість отримати і оновлену матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я, це в першу чергу амбулаторії і будівництво амбулаторій в окремих населених пунктах. А ще в результаті впровадження цієї реформи розмір заробітних плат лікарів та іншого медичного персоналу збільшився в деяких випадках в рази. Пані Надія, аби підсумувати нашу сьогоднішню розмову, тому що, на превеликий жаль, наш час спливає. Що скажете про, ну, власне, ви представляєте партійну організацію, так? Що робити, куди людям звертатися, як діяти, ну і, власне, по роботі, по області, по районам? Ну, трошки позитиву. Завдяки лідеру радикальної партії, також нашій фракції в парламенті, Закарпаття отримує субвенції в Тячівський район на 2 об'єкти, в Хуський район на 2 об'єкти, в Рахові на ми вже зараз майже завершили капітальний ремонт дитячого садочка. Перекрили кришу, добудували ще одну частину для того, щоб там більше діток могло навчатися. А також ще буде виділено більше 600 тисяч гривень на ремонт Великоберезнянської районної лікарні. Тобто це такі, можна сказати, вже підвести підсумки цього року. Ну, тобто вже навіть використані перші транші по понад 500 тисяч гривень на кожен об'єкт, а планується в перспективі отримати і реалізувати повністю під ключ ці всі проекти. Тобто Закарпаття отримає більше 8 мільйонів гривень. Це якраз заслуга і робота нашої команди в Закарпатській області. В принципі, це перше таке, можна сказати, яскравий результат нашої роботи і дуже важливий, тому що всі ці об'єкти – це або дитячі садочки, або школи. Тобто ми дбаємо зараз про майбутнє покоління, оскільки вся надія на них. Тому ми будемо і надалі працювати двері нашої громадської приймальні в кожному районному центрі, в обласному центрі, відкриті для людей. Щодня до нас приходять люди, і ми надаємо відповідно кваліфіковану юридичну допомогу. І також ми не будемо мовчати, ми будемо ініціювати такі акції, як були в Києві, як були в Ужгороді, про те, щоб зупинити свавілля влади і не допускати там ні підвищення тарифів, а навпаки підвищення, відстоювати підвищення заробітних плат, пенсій і створення нових робочих місць для людей. Ось ви кажете про роботу команди, яка є успішною. Які б найуспішніші команди ви назвали, так? І де б вам хотілося більшої активності громад, більшої активності ваших прихильників, скажімо так? І з чим ідете до людей? Про що їм говорите? Ну, якраз ми займаємося презентацією нашої команди, оскільки, як ви бачите, в нас працюють молоді люди. Там 26 депутатів зараз в Закарпатській області, переважно середній вік десь до 30 років. Тобто це дійсно люди, які прагнуть жити в Україні, прагнуть жити на Закарпатті і дбають про там села, де вони народилися, про міста, де вони живуть. І тому ми із цим йдемо до людей. Відповідно, якщо говорити про всеукраїнський рівень, то розроблений пакет промислових реформ, законопроект «Купуй українське, плати українцям». Тобто у нас ми зараз розробляємо стратегію розвитку держави, яку запропонує і представить радикальна партія. Тому нам є з чим йти до людей. Ми не боїмося людей, тому що ми всі прості, ми відкриті до спілкування. І навіть, я думаю, що жителі обласного центру можуть підтвердити, що майже всіх, там, хто звертався, є там номер мого мобільного телефону. Мені телефонують 24 години на добу і без вихідних. Тому, в принципі, ми і надалі так будемо працювати, допомагати людям і перемагати. Дякую вам. Дякую за те, що взяли участь у сьогоднішньому ефірі. Ну і, власне, успіхів вам, а нам усім терпіння і віри в те, що в нашій країні все буде добре. Побачимось, тримайтеся.